Про свою участь у номінації освітянської премії Global Teacher Prize Ukraine 2019 вчителька молодших класів Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 31 Леся Шевчук дізналася з листа. У ньому йшлося, що її номінували на премію і вона має заповнити анкету. Я за одну ніч, дедлайн якраз був за день, заповнила анкету і вислала її, доповнила те, що писала того року. І для мене був великий сюрприз, коли я себе побачила в списку топ-50 вчителів. І це були емоції спочатку в сльозах вся була, в радості була, був такий шок. Директорка Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 31 Алла Войталюк зізнається, що ідея подати кандидатуру Лесі Шевчук на конкурс виникла в колективі школи. Вона не знала, що її подали на освіторія, подала на «Мрії збуваються». Я, звичайно, була в курсі, тому що ми безпосередньо з організатором цього проекту в телефонному режимі все обговорювали і думали, як це реалізувати, як це краще зробити. Дійсно, Леся цього не знала, знали ми хвилювалися, переживали, вболівали. І дійсно, мрія збулася. Леся Шевчук виховує дитину з інвалідністю. Тож в анкеті вказала, що якби виграла $1 мільйон, то витратила б їх на придбання спеціального транспорту для перевезення дітей у візках та облаштування для них шкільного басейну у школі, де навчається її син Богдан. І майданчик спеціально для інклюзії, і транспорт, і басейн для реабілітаційних заходів. Так, щоб в $1 мільйон вкластися. От, і великим сюрпризом для мене було те, що саме цю мрію здійснили і не одну, а вже прямо ж дві. Зміниться життя дітей у 8-й школі. Оце самий крутий подарунок, який може бути. Син Лесі Шевчук Богдан – учень 7-го класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 з поглибленим вивченням англійської мови. Каже, про участь мами у проєкті знав і пишається нею, так само, як і його друзі й однокласники. Я дуже радий, що мама виграла конкурс. Я дуже люблю плавати і буду їхати на новому автобусі до школи. Новина про те, що Хмельницька школа, де навчаються діти з інвалідністю, отримує новий автобус та кошти на басейн з інклюзією, була доречною, каже директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Сергій Куріньовський. Чоловік каже, з 2005 року дітей довозять шкільним транспортом, але він не пристосований для дітей у візках. Відверто, напередодні за 2 тижні дзвонили з освіторії і запитували, скільки коштує буде коштувати бюджет саме басейну, щоб його зробити реконструкцію. Ну, ми запросили спеціалістів, пораховано було десь біля 8 мільйонів. Ось я їм подав ці цифри. Ну і далі була тиша. Ну і в суботу саме ми дізналися про те, що саме Леся Шевчук, наша мама, одного із учнів 7-го класу Богдана Шевчука, стала переможцею в номінації «Реалізація мрії». Загалом у школі навчається 43 дитини з інвалідністю, серед таких 13 з порушенням опорно-рухового апарату, додає Сергій Кореньовський. У школі налічується 20 інклюзивних класів, а сам заклад пристосований для учнів на візках. Обладнані пандуси, кімнати гігієни, широкі двері у класах, є ліфт тощо. Зараз за кошт міського бюджету будують їдальню на 150 місць вартістю 20 мільйонів гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.